Сніг, який розпочався ще вчора о 6 вечора, вночі перетворився на справжню хурделицю. Зранку рівень опадів подеку досягав 10-15 сантиметрів. Проте комунальники до складних погодних умов були готові. Заздалегідь і вчасно розпочали розчищати місто від снігу. Всю ніч на дорогах працювала спецтехніка. Особливу увагу приділили шляхопроводам. Также велась посыпка все время путепроводов наших мостов, потому что это самые такие опасные места. И обеспечивали вовремя посыпку, потому чтобы выехали смены с шахтерами. Зранку до техніки долучилися і люди. О 7-й ранку розчищати тротуари, площі та бульвари вийшло майже 40 двірників підприємства. Розпочали із зупинок та центральної частини міста. А ось мешканцям приватного сектору довелося самим взятися за лопати. Адже підприємства, які закріплені за їх територію, прочистити дороги від снігу чомусь не квапились. Сейчас наши сотрудники работают в телефонном режиме, с ними связываются, обновляют им память, хотя это было уже сделано и ранее, чтобы они свои все-таки закрепленные территории убирали, чистили. Не потурбувались про своїх клієнтів і деякі торговельні точки, вважаючи, що сніг за них приберуть двірники. Чимало проблем комунальникам доставляють і автовласники, які припарковують автівки просто на узбіччях. Не рекомендую ставить на проспекте автомобили на ночь. Загоните их во дворы, я не знаю, в гаражи, автостоянок у нас очень много. Но этого делать нельзя. Вы нам просто мешаете работать. И потом получаются очень некрасивые истории на наших центральных улицах. До речі, як виявилося, ускладнення погодні умови – не привід для деяких водіїв знизити швидкість. Забувають вони і про безпечну дистанцію між транспортними засобами. За прошедшие сутки на території ГАІ На территории обслуживания ГАИ города Красноармейска произошло 3 дорожно-транспортных происшествия, к счастью, без пострадавших. УДАІ кажуть, якщо водії не будуть дотримуватися елементарних правил безпеки руху, наслідки аварій можуть бути значно гіршими. Тому закликають автовласників бути максимально уважними. Водители в сложившихся погодных условиях должны быть осторожными и максимально сконцентрированы во время управления транспортным средством, по возможности воздержаться от дальних поездок. Во время обильных осадков водителям необходимо передвигаться по дорогам с включенным ближним светом фар. За словами синоптиків, вже завтра опади призупиняться. Проте морози триматимуться весь тиждень. Тож сьогоднішній снігопад можна назвати першим випробуванням, з яким комунальники, до речі, впоралися досить непогано.